крок за кроком івано-франківські комунальники продовжують капремонт вулиці Мазепи. Усі підземні мережі, кажуть, уже замінили, залишилося лише асфальтування. Наразі доводять до ладу відрізок від вулиці Довженка до вулиці Романа Гурика. Ми зараз виходимо вже на роботи, власне, на фінішні роботи щодо ремонту дорожнього покриття фрагменту вулиці Мазепи від кільця набережна Довженка до кільця Романа Гурика Мазепи. Ми зрізали залишки, сфрезерували залишки старого асфальтобетону. Якби тільки дозволяли погодні умови, якби не було мокрооснови, ми вже б асфальтували. Далі мають намір облаштувати зупинку громадського транспорту неподалік медичного коледжу, а відтак будуватимуть кільце на роздоріжжі вулиць Мазепи та Романа Гурика. Маємо таке бажання заасфальтувати цю дорогу до 1 червня. На жаль, не дуже погода сприяє, але я думаю, що роботи будуть виконані. Ми шукаємо будь-яку паузу для того, щоб заасфальтувати, зробити всі необхідні роботи. Наступний етап – асфальтування відрізку дороги до вулиці Гординського. Загалом заплановано капітально відремонтувати майже 2,5 кілометри автошляху.